Добрий вечір. В ефірі нашого телеканалу програма «Чим живе область». І сьогодні ми будемо дізнаватись, як живе Березанський район. Сьогодні гості студії Володимир Требуха, голова Березанської райдержадміністрації, і Елвіс Мурішевич, підприємець також з Березанки. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Ну, Володимир Михайлович, я спочатку хочу, хочемо послухати спочатку трішечки про район, як він сьогодні живе, наближається курортний сезон, хочеться знати, як узбережжя готується до того, щоб приймати туристів відпочиваючих. Тож, будь ласочка. Ну, я, по-перше, хотів би привітати усіх і сказати про те, що сьогодні Березанський район – це район, який всі знають, розташований в південній частині Миколаївської області. Це район, який омивається із півдня Чорним морем, а також двома потужними лиманами – Телігульський лиман і Березанський лимани. Сьогодні протяжність курорту – це є Коблево, яке сьогодні один із найкращих курортів, я вважаю, на Україні, Лугове, Морське і Рибаківка. От, це все на сьогоднішній день відпрацьовується все те для того, щоб там було проведено курортний сезон на великому рівні. І коли я слухаю, що деякі політики заявляють про те, що от сьогодні там не відбудеться курорт, там ще щось, то я вам скажу про те, що сьогодні ми робимо все для того, щоб і під'їзні дороги в межах курорту були відновлені, і освітлення, і це все робиться. Якщо навіть в 2015 році у нас була така ситуація, що говорять про ремонт доріг. Це є дуже велика проблема. І так само і в курортній зоні. Але сьогодні там відновлюється повністю дорожне покриття по курортному проспекту. Це іменно в Коблево. Зроблено майже на 4 мільйони зроблена дорога в Рибаківській зоні відпочинку. І сьогодні я не ще говорю... В минулому році вона ще була такою. Ще в минулому році. І продовження цьому всьому буде. Тому що от є ще невеликі ділянки, які потрібно від Лугового і до Морського, там частина дорожнього покриття, яку потрібно робити. От. Але я хотів би повернутися все-таки до того, що наш район – це агропромисловий район, що наші сільгоспвиробники в прошлому році отримали дуже добрий врожай, не дивлячись на те, що ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Ми отримали майже 170 тисяч тонн збіжжя зерна, і це дало потужний поштовх в тому, що розвивається зернова галузь, що сьогодні ми можемо і потрібно це робити, відновлювати тваринницьку галузь в районі. Сьогодні працюють підприємства по переробці, такі як «Мрія», от, наш потужне підприємство, яке сьогодні, ковбасні цехи відкриваються от, для того, щоб забезпечити людей і роботою, і продуктами харчування населення. І так само, щоб поставляти цю саму продукцію на ті самі курорти, де під час курортного сезону, якщо на території району проживає 24 тисячі населення, то в період масового приїзду відпочиваючих збільшується в 3 рази кількість відпочиваючих на нашому узбережжі. І це є один із таких моментів, що сьогодні цих людей потрібно забезпечити і хорошим відпочинком. Є одна із великих проблем, велика, я вважаю, проблема – це сьогодні відновлення Телігульського ландшафтного парку. От. Ну, давайте ми до ландшафтного парку повернемось трохи пізніше. Ви все ж таки, давайте спочатку про зону відпочинку. Да, сьогодні багато говорять про те, що треба і водопровід робити, і каналізацію, і вивезення сміття була проблема. Як ці питання сьогодні вирішуються? Адже, наскільки я знаю, то сервіс ані в Коблево, ані в Рибаківці не відповідає цінам. Да, тож, значить, по даному питанню хотів би сказати слідуюче про те, що в 2008 році 157-м розпорядженням, коли був губернатором Миколаївської області Гаркуша, от, було надано земельну ділянку так названого лісового господарства, а це є пляжна зона, от, фірмі ААС. І от до сих пір, з 2008 року, і я вже працюючи на посаді голови
адміністрації, 2 роки працюємо над цим, для того, щоб ця фірма перестала існувати. Чому? Тому що фірма сьогодні за 8,7 гектара землі проплачує аж 26 тисяч лісовому господарству. І це питання, я вважаю, теж одне з резонансних таких питань, тому що піднімалась вона на всіх рівнях. Скажіть, будь ласка, давайте сьогодні пояснимо, в чому полягає проблема. Де знаходиться ця ділянка і чому вони так мало сплачують? І чому ви б'єтесь за те, щоб для того, щоб перестала існувати або повернути у власність держави цю землю? Я вважаю, що цю землю потрібно повернути. І в мене була розмова, і є у нас комунальне підприємство при Чорномор'ї, і є у нас комунальне підприємство у Коблевській сільській раді, які сьогодні без проблем можуть і наводити порядок на цьому збережжі. Це пляжна зона. Це чому, пляж. Чому тоді ми говоримо про те, що лісові насадження? Це пляжна зона чи лісові насадження? Це пляжна зона. От, і там ніякі не дикі кабани, не косулі там не ходять, це пісок. Але сьогодні воно так, воно не перейшло в пляжну зону, це є проблема. Переводу із лісової ділянки, воно рахується як лісова ділянка. І ця лісова ділянка віддана фірмі ААС. І що вона там робить? Фірма ААС, у її, вона повинна проводити там уборку пляжа. І так, як вони пишуть у своєму документі, надання послуг відпочиваючим. Але ці роботи не проводяться. І от я коли дивлюся, коли виступає по телевізору екс-депутат Задирко Геннадій, він правильно говорить про те, що цю ділянку треба негайно повернути державі. І сьогодні там знайти ту саму фірму при Чорномор'ї. Або навіть закріпити участки ділянки пляжу за тими самими базами відпочинку. І буде набагато більше, пользи буде. Чому? Тому що я вам скажу, що от є у нас база відпочинку автомобіліст, автомобіліст убирає свою територію сам. І там чистіший пляж. Я вам скажу, що знаходяться і машини, і все. Сьогодні та сама орбіта, є його пропозиції про те, що я теж можу це робити. І пляж буде чистий. Але сьогодні що робить фірма ААС? Вони сьогодні, не вбираючи пляжа, не платячи податки, неодноразово піднімалося це питання про те, що вилучення і надання ефективному власнику. Тобто комунальне підприємство тої самої Коблівської сільської ради, дивлячись на ті фінансові вливання від фінансової децентралізації, які отримали сьогодні наші сільські ради, що Рибаківська, що Коблівська, сьогодні мають змогу без проблем. Тим паче, що Коблівська сільська рада, межі курортної зони війшли в межі населеного пункту. Це село. Вже увійшли. Вони увійшли. Є розпорядження обласної ради про те, що це межі населеного пункту. А в межах населеного пункту... Тобто відкриваються нові перспективи. Нові перспективи про те, що іменно Коблівська сільська рада. От я розмовляю особисто з паничем Володимиром Михайловичем, і він абсолютно не заперечує. Він говорить, да, це структура, яка сьогодні корупційна, яка сьогодні не сплачує ні податки, яка сьогодні 26 тисяч платить лісовому господарству, а на цьому має мільйони. І в мене є документ про те, що вони не сплачують, вони самі ставлять підпис. Мільйони звідти розташування на території цієї пляжної зони, горки, комерційні структури виставляють, палатки, де торгують всім, чим можна торгувати в пляжній зоні. Вона в оренді або якимось чином вони її викупили? Ні, вона знаходиться в оренді, довгострокова оренда. Суборенда, заробляють? Довгострокова оренда. Передачею в суборенду сьогодні встановлені палатки, з яких торгують, які сьогодні розплачуються. Ваші дії, що ви вже зробили для того, щоб повернути цю землю? І, власне, які перспективи? Значить, на всіх рівнях, починаючи від обласної адміністрації, а це прерогатива іменно обласної адміністрації, тому що заключало договір обласна адміністрації. Я вам сказав, що 2008 рік Гаркуша губернатор. Але чомусь сьогодні ставиться питання про те, що в Рибаківці повернули землю, яка теж була річ ААС, судовим рішенням, а в Кублево не повернули.
І тут ми, ну я, як голова адміністрації, пов'язую з тим, що лобірував тут інтерес іменно прокурор, сьогоднішній прокурор Одеської області. Одеської області? Одеської області. От, я, ну, прізвище дуже відоме, дуже відоме прізвище. І сьогодні тільки таким чином було виграно судове рішення про те, що сьогодні орендар заявляє про те, що якщо ви, ми вложили туди 5 мільйонів гривень, якщо ви повернете мені 5 мільйонів, то тоді я цю оренду, тоді я цю ділянку передам. Ми наскільки це законно? Це незаконно. Ніхто туди нічого не вложив. Природа, я вам скажу, вона наказує тих, хто неправильно робить. Тому що коли почали будувати там набережну, просто залажувати плиткою, чотирьохбальний шторм підняв цю плитку, вивернув усе і залишив так, як воно повинно бути. Тому що хаосна забудова, Коблево, якраз і привела до того, що сьогодні немає пляжа. Сьогодні територія є, але сьогодні відпочиваючі, які приїжджають, загорають стоячи і по черзі. По тій причині, що людей дуже багато приїжджає і умови прекрасні. Я вам скажу, що на сьогоднішній день Коблево, чим, ну, можна, чим отличається від Рибаківки і від того самого Очакова, тому що тут є цивілізація. Сьогодні тут і дельфінарій, і аквапарки, і ну, є, є, в принципі, все для того, щоб відпочиваючий отримав весь той, ну, необхідне те, що він, чому він приїхав відпочити. От. І це дуже приємно. От. Але сьогодні стоїть питання про чистку того самого каналу, який з'єднує Чорне море з Тилигульським лиманом. Тому що Тилигульський ліман сьогодні в занепаді, пропадає. От, якщо Одеська... ми говоримо, да, у вас на території району є ще такі, ну, називаємо навіть прилини, да, Тилигул, да, і Березанський лиман. Але ж сьогодні обидва лимани, ну, в жахливому стані. Значить, я вам скажу, це... Екологія навколо. Да, сьогодні, я б не сказав, що геть в жахливому стані, тому що кожну весну сільські ради, які розташовані на узбережжі з нашої сторони, тому що лиман, він розділяє Одеську і Миколаївську область. Uh-huh. От, ну, сьогодні вода дуже відійшла. В зв'язку з тим, що канал сьогодні, я не говорю, що він повністю перекритий, але він потребує відновлення. Канал, який з'єднує Чорне і море, і Тилигульський лиман. І сьогодні, от, будучи от, так, розроблена така концепція сільського розвитку відпочинку баз Коблево, uh-huh. І от в цій концепції якраз і передбачено сьогодні чистка Тилигульського, чистка каналу, який з'єднує Чорне море із Одеська сторона. Канал чомусь на одеській стороні. І одесіти сьогодні виготовили вже проєкт, який коштує 1 050 000 гривень. Але потім, коли ми збиралися неодноразово, сторона Миколаївська, Одеська, стоїть питання про те, що а 70 мільйонів треба на чистку. Ого. Під'їжджали серйозна організація, яка потребує сьогодні пісок. Але так і не допрацювали до кінця, що, в принципі, можна або пісок винести і намить берег, тому що самого пляжа недостатньо. І це бажано робити. Але тут обратно великі проєкти, великі кошти. Но сьогодні над цим ведеться робота. І головне, що по цій концепції розвитку, сьогодні забудова передбачена не тільки вже четвертої зони, віддаленої від моря, а й п'ятої, і шостої, четвертої лінії, а і п'ятої, і шостої забудова, відповідно, де люди повинні відпочивати. Сьогодні відпрацьовувати потрібно, це те, що я почав говорити про Тилигульський ландшафтний парк, про те, що якраз оце і є те, що показати оті туристичні, туристичні тропи, які сьогодні у нас, куди можна повести, показати відпочиваючого. Сьогодні ставиться питання про відновлення причалів. Причали, вони дадуть змогу для того, щоб люди могли екскурсію провести в ту саму Одесу, на Потьомкінську лісницю, таким самим чином в Очаків, на острів Березань. От це те, що сьогодні необхідно, і сьогодні є бажаючі будувати, є вже на руках показані проекти. Ми виїжджали до заступника, який курує це питання в обласній адміністрації, Янішевської. Показали два представника, які сьогодні можуть це робити. Дуже, я вам скажу, що дуже серйозні ми питання затронули, що стосується і лісових насаджень, і земельних ділянок, яких у нас
незаконно роздавалися в свій час. От я так вважаю. І ми дуже багато вилучили цих земель. А це пов'язано іменно з тим, що сьогодні такий голова адміністрації, він же ж нікому не потрібен. Особливо тому підприємцю, який сьогодні незаконно отримав землю, а потім у нього її вилучають. Вилучає не голова адміністрації, вилучається прокуратурою, вилучається екологічними. В основному працює в цьому плані прокуратура. От. Але ми підкріплюємо теж і говоримо про те, що це незаконно. Через що сьогодні? От є така резонансна справа, і я відкрито це говорю про те, що чому кидають коктейлі в будівлю голови адміністрації? Да по тій причині, що сьогодні голова адміністрації сьогодні дуже гостро ставить питання. І сьогодні є деякі, є такі депутати обласної ради, у яких теж незаконно отримана була земля або не сплачується податок. І сьогодні, коли вилучають, то він, і я майже 100% говорю про те, що це іменно заказна справа. Що це іменно депутат обласної ради оцим займається. От. Я не говорю про те, що він сам особисто кидає, але він свої гроші платить за те, для того, щоб кинули. Добре, сьогодні... давайте про резонансні справи ще поговоримо трохи пізніше. У нас є ще гість, пане Лвіс. Якщо ми говоримо про екологію, я знаю, що ви цим питанням також опікуєтесь. Ваші думки, чи можна зробити таку дійсно туристичну прилину стилю Вуло? Будь ласка. Конечно, можно. В первую очередь надо этим заниматься. Тогда, когда мы чем-то вот стараемся заняться, вот как уже Владимир Михайлович сказал, блокируется ситуация, если... Мы вообще, честно говоря, затронули браконьеров. То есть мы своей деятельностью пытаемся убрать браконьеров и заниматься на правовом... Не платить взятки там по карманам, а на эти деньги покупаем там, насаждение, там, сосны. А расскажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь? Мы вообще занимаемся санитарной чисткой лесополос, забираем дрова. Половина дров идет населению, малообеспеченным условиям населения, там, в сельском совете. По спискам раздаем. Часть мы забираем, покупаем, получается, на эти деньги. Семена, те же там гледичи, акации, сосны, потом каштан. Сейчас вот каждый сельский совет на территории Березанского района мы делаем озеленение. Вот Чапаевка есть такое село, я не знаю, как переименовали. И туда 1000 насаждений на каждое село раздаем, понимаете? И в каждом селе... Это внутри села озеленение? И в каждом селе будет свой каштановый парк, сквер, то есть. Я же говорю, мы когда этим начинаем заниматься, блокируется со стороны и депутатов. А чем мешают депутатам зеленые насаждения? Нет, они им не мешают. Просто они просто, как вам объяснить, мы... Они не могут уже получить от браконьеров то, что они получали раньше, понимаете? То есть вы своей деятельностью им мешаете? Ну, конечно. Мы же убираем браконьеров, мы ловим их и А это серьезная проблема для района? Это очень большая проблема, потому что этим ни милиция не занимается. Привозим заявление, все есть. Даже загоняем машины, через полчаса все отпускается, то есть старые добрые времена. А браконьеры, что они делают? Что делают? Это же, отстреливают животных? Или в чем браконьерство? Все подряд выпиливается. Вот возьмите, я бы вас хотел пригласить в Березанский район, чтобы вы посмотрели своими глазами, и люди посмотрели, что они не разбираются, где сухостой, где зеленое дерево. Спиливаются? Да, все спиливается все подряд. Мы их ловим, из-за этого мы им мешаем. Есть же у них покровители и в структурах, и в администрации, не в администрации, а депутаты, я не знаю. И вот они идут туда, и вот мы, получается, из-за этого мешаем, можно сказать. Но боремся. А почему у вас такой интерес? Это ваш личный интерес к тому, чтобы озеленить район? Нет, это просьба главы администрации. Владимира Михайловича, мы с ним, как вам объяснить, познакомились, так как-то познакомился наш лесничий Березанского района. И у Владимира Михайловича была просьба, если вы чистите, будьте добры и садите.
мы как бы на этом и охраняйте. И вот мы занимаемся этим благодаря Михалычу. Михалычу. Скажите, Владимир Михайлович, а вот ну, действительно, насколько серьезна эта проблема? И, ну, вот ребята отлавливают браконьеров, а их отпускают. Дуже серьезна справа. Ну, это же не может так продолжаться вечно. Ну, что-то надо как-то менять. Я вам скажу, что это дуже серьезна справа. Дуже серьезна. Для того, чтобы не оставить после себя пустыню Гоби, надо что-то делать. И эта справа, это не только в Березанском районе. Это по всей Миколаевской области. Вчера я дивлюся по телевизору Украину, показывают Рівненскую, Волинську область, де вирублюється, але не насаджується. І це дуже велика біда. Сьогодні ми відновлюємо, сьогодні ми виловлюємо, не даємо працювати браконьєру. Ставимо машини 6 раз особисто. Особисто я займаюся цією справою і виїжджаю. Спалена одна лісосмуга, друга лісосмуга, третя. А навіщо палити? Щоб браконьєр, деревина була? Браконьєр палить для того, щоб щось упаде, щось обгорить. А потім, зразу після того, коли спалив лісосмугу, заходить і пилять. Я їду на день з села, є таке Андрієве Зорине, їду туди, догорає одна лісосмуга, друга вже вигорівша. Їду назад, вже стоїть мікроавтобус, вже грузиться, пиляється. Визиваю опергрупу, 6 разів визивав опергрупу. Міліція кришує. Представте собі, міліція кришує. Я сьогодні по всіх цих справах пишу про те, що сказав Ельвіс, що там через півчаса відпускають. Півтора місяця на території Березанської міліції простояла машина, гружена дровами. Відпустили. Каже, рішення суда, недостатньо фактів. Це біда. Це біда. Привозимо барчайка в Красному. 10 кубів. Тільки-тільки свіже завезли. Визиваю, беру начальника лісничества, привозю на територію. Зелене, зелене. Визиваю опергрупу, опрашуємо керівника установи, хто привіз, все говорить, все розказує, все, як вроді би, в воду. От оце це дуже неправильно. І сьогодні, коли ми знайшли загальне, щось загальне в цій справі, тут і лісове господарство, яке точкує і показує іменно сухостій. Не ця бригада, а лісове господарство, яке розташоване в тому самому Красному, керівник лісового господарства, які маркують, точкують, яке сухе, сухостій убирається, вичищається повністю, так як положено лісосмуга. Сьогодні вони працювали всього-навсього по 3 сільських радах. А хто, скажіть, будь ласка, а хто в других сільських радах вирубав? Тому що обратно ж тут же ж дуже яро піднімає питання депутат обласної ради від «Батьківщини», і розказує про те, що от він сьогодні чуть ли не герой, бо він тут все приостановив. Так я з 2004 року в Батьківщині. Навіщо Юлія Володимирівна бере таких в Батьківщину, скажіть, будь ласка? Коли людина, коли чим гірше, тим для нього краще. Так, давайте, власне, про район. Я про район говорю. От я якраз тут говорю про те, що сьогодні відновлення отих самих лісосмуг є сьогодні. Нема проблеми в тому, щоб сказати, що бригада із лісовим господарством, хлопці, перестаньте взагалі займатися. І ви побачите, що буде краще чи гірше. Я вважаю, що буде тільки гірше. Тому що браконьєр обратно полізе. У нас половина району газифікована, половина не газифікована. Тобто деревина потрібна. А деревина потрібна. Ну сьогодні я вам скажу, що от той відсоток, який сьогодні вони заключають договір, бригада заключає договір із сільською радою, так воно потрібно, моє розпорядження, а далі заключають договори із сільською радою. То сьогодні, коли 53-я бригада піднялася і пішла на Миколаїв, через 2 дні до мене приїхали представники 53-ї. Володимир Михайлович, не можна допомогти по дровам, тому що холодно. 50 кубів. 50 кубів із своєї. Тобто це благодійна допомога? Це благодійна допомога. 50 кубів ми відгружаємо. Є відео, це не то для того, щоб порисуватися і показати, що я отакий голова. Я особисто участвую в тому, щоб допомогти і відправити туди. Сьогодні малоімущі по селах, якщо взяти ту саму Анатолівку, біля 200 чоловік отримали по 2 куба. 196 чоловік. 196 чоловік отримали по 2 куба. Ніколи такого не було. Але ми не пустили тих людей, щоб вони пішли самі в той самий лісок чи в ту лісосмугу і вирубили все підряд.
Сьогодні сухосій, значить сухосій. Отаким чином я вважаю, що треба наводити порядок в цьому плані. Ну, власне... І насаджувати. Сьогодні, глядіча, сімена є, лісове господарство контролюється, складаються акти, голови сільських рад все це бачать. Тобто перспективи взяти це під контроль є, сьогодні, але треба боротися. Сьогодні оцей документ говорить про те, що... Лісовий кодекс говорить про те, що якщо лісосмуги не знаходяться не на чийому балансі, то вони є державними. Сьогодні голова адміністрації несе за це відповідальність. Але коли у міліції є кількість людей, які сьогодні говорять про те, що у них мало і недостатньо контролювати, то в голові адміністрації, представте, весь район для того, щоб контролювати це все. Це не так просто. Що ж, на жаль, наш Дякую. Час вичерпано. Така змістовна розмова, я гадаю, у нас вийшла. Я сподіваюся, що все у вас вийде добре і нарешті буде наведено лад на узбережжі і в лісосмугах. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. На все добре. Спасибо.